Балада «Світязь». Невеличкий коментар перед прочитанням балади. Озеро Світязь – одне з найпрекрасніших місць України, яке знаходиться у Волинській області. За різних часів територія, на якій воно розташоване, належала до Білорусі, Литви, Польщі. Зі Світязем пов'язано багато легенд. За основу своєї балади Адам Міцкевич узяв легенду, згідно з якою колись багате місто заховалося під землю й воду, а його мешканці перетворилися на водорості, що карали чужинців. Так небесні сили допомогли народові уникнути рабства, не стати на коліна перед поневолювачами. Хто в Новогруцькім, мандруючи краї, прагне на все надивитись, хай у Плужнинськім буру побуває, гляне на озеро Світязь. В пущі дрімучій розкинулись води, ясна і чиста рівнина. Пуща їх тінь густою обводить, озеро ніби крижина. А як нічною проїдеш порою, станеш, затримавши подих. Зорі побачиш вгорі і під собою, місяць у небі і в водах. Чи то із небом злилися безодні, водяна дика пустеля. А чи склепіння осяйві холодні, небо ввігнувшися стеле. Ген береги, мов, розтали поволі, сяйвом срібним повиті. Наче ти в синім пливеш видноколі, в тихій безодній блакиті. Вабить це озеро тихе й погоже, пітьмі чаруючи очі. Та лиш сміливець нечуваний може їхать туди опівночі. Кажуть, там сила нечиста гуляє, бенкети в озері править. Хто проти ночі про це повідає, страшно і слухати навіть. Часом пори там почуєш нічної поклики й грім під водою, стогін жіночий і брязкання зброї, вигуки дикого бою. Гамір цей грізний вщуха за хвилину, бір прибережний шепоче, тільки молитва над озером лине, тужне благання дівоче. Що воно значить і хто відгадає, хто ту безодню прогляне? Різне про те і народ повідає, правди ж не знають селяни. Дідичів Світязя славних нащадок, пан у Плужинах багатий, ці таємниці, діставши у спадок, вирішив їх розгадати. Тож повелів він у ближньому місті довгі човни будувати, невід завзглибшки аршинів на 200, кращим рибалкам в'язати. Я устеріг, що тут Божої волі спершу спитатися треба. Дзвони гудуть не в одному костьолі, линуть молитви до неба. Ксьонц із Цирина прибув на посвято, благословення складає. Ловлю за пановим гаслом почато, невід у воду пірнає. Тоне потяг по плавці за собою, вглиб нескінечна дорога. Стелиться слід за ним пінний стягою, певне не зловлять нічого. Ось підганяють до берега крила, мокрі зближаються сіті. Що за страховище хвиля укрила, хто б то повірив у світі? Ні, не страховище, жінку впіймали. Десь у підводній яскині кучері білі, уста, мов, корали, очі великі і сині. Плине до берега дивна істота, люди стоять у стовпілі. Дехто й тікати лаштується поти, жінка підводиться з хвилі. Каже, чи знаєте ви, що донині всіх, хто тут плавав зухвало, озеро, знявши вали білопінні, в прірві підводній ховало? Тож за цікавість пусту в нагороду всім вам загинути б нині. Тільки ж бо нашого пани ти роду, славного в рідній країні. Тим, що цей розшук почавши без тями, Бога ви все ж не забули. Бог вам сьогодні моїми устами давнє повідав минуле. Тут, де сумні простягаються піски, а їр росте, та купава. Місто колись було сповнене близько. Пишна туганів держава. Світязь ясною багата красою, мужньою силою воїв. Під можновладних державців рукою квітла у славі й спокої. Там, де цей ліс розтягнувся похмурий, ниви стелилися здавна. Ген Новогрудок зіймав свої мури, древня столиця преславна.
Раз по Литві покотилась тривога, цар із Русі наступає. Військо його оточило мендога, сили ж у князя немає. З дальніх кордонів він кличе дружину, пише до князя Тугана. «Княже, рятуй, поможи, бо загину, сила йде нездоланна». Батько мій те, прочитавши послання, кличе. «Збирайтеся, вої!» От і зійшлися вони на світанні, всяк при коні та при зброї. Гримнули сурми, дружина рушає, князь виїжджає в Діброво. Раптом стає він і руки ламає, в замок звертаючи знову. Каже до мене, як власних підданців сам на поталу я кину? Світість немає ні мурів, ні шанців, тільки но смілу дружину. Як розділю своє військо надвоє, князю не дам оборони. А коли всі ми підемо до бою, як будуть діти і жони? Батьку, кажу я, снагою і хистом, допоможи батьківщині, Бог захистить нас, вночі я над містом ангела бачила нині. Світясь мечем він укрив на хвилину, мовив прекрасний, як сонце. Поки мужі захищають країну, я буду вам оборонцем. Батько послухав, рушає до бою, ніч наступає в тривозі. Раптом ми чуємо брязкання зброї, крики «Ура!» на дорозі. Гримнув таран, завалилися брами, сиплються градом уламки. Сиві діди і жіноцтво з дітками товпляться з плачем до замку. Леле гукають, он сунеться військо, Русь за ворітьми лютує. Вбиймо себе, бо загибель вже близько, смерть від ганьби урятує. Людь погасила тремтіння тривоги, люди жалю вже не просять. Золото, шати ж бурляють під ноги і смолоскипи приносять. Хто не умре, буде проклят назавше, бачу, рятунку немає. Той занімів, до порога припавши, той же сокиру здіймає. Що нам неволю ганебну прийняти, військо впустивши вороже? А як у себе життя відібрати? Боже, гукнула я, Боже! Як не втекти нам від лютої кари, нас захисти перед нею, громом убий з високої хмари, чи заховай під землею? Ледве останнє я мовила слово, біле, нас щось огортає. Очі втопила я в землю, раптово, бачу, землі вже немає. Так врятувався народ безборонний, так ми уникли неслави. Бачиш квітки? То дівчата і жони, змінені в білі купави. Мов сніжно-білі метелики линуть, скрізь над водою німою, в листі зеленім, як віття ялини, всипане снігом зимою. Образ чарівний дівочої цноти, барви квіток затаїли. Тут їх життя обминають турботи, смерті незборної сили. Царські війська, розпалившись у битві, владу їх встигли спізнати. Тут зупинились вони по гонитві, цвітом квітчаючи лати. Хто лиш сягнув там рукою у воду, вирвав вологі стеблини, раптом хворобою вбитий страшною, згинув тієї ж хвилини. Давню подію забуто, здається, є тільки відгомін кари. Цвіт цей царзілля в народі зоветься, так його вславлено чари. Мовила й зникла княжна під водою, з нею човни всі та сіті. З плескотом враз розійшлися надвоє, води туманом повиті. Клекотом хвиля стрясає Діброву, з хвилі ніхто не зринає. Води розгойдані сходяться знову, дівчини й сліду немає. Переклад Марії Пригари. У баладі «Світязь» Адам Міцкевич використав традиційні образи, символи, які є багатозначними. Вода – символ плодючості, початку і кінця усього сущого на землі. У християнстві це символ очищення від гріхів, смерті і поховання, життя і воскресіння з мертвих, чесності та правдивості, сили. У баладі «Світязь» із водою, озером, пов'язана тема смерті і відродження народу, його духовної сили. Синій, блакитний колір символізує довір'я, безкорисність, сум. Це колір неба і води. У християнській культурі він також асоціюється з вічністю, божественною істиною. Означає також доброчесність, добру славу, вірність. Білий колір – символ невинності, чистоти, доброчесності, світла,
сонця, життя, святості. У християнській традиції біле означає спорідненість із Богом. Водночас білий має й протилежне значення. Це знак смерті, порожнечі, мовчання. Поет використав різні значення білого кольору в баладі «Світість». Народ Туганової держави до приходу ворогів жив щасливо і радісно. Однак із приходом гнобителів чорної сили життю людей загрожує небезпека. Біле щось нас огортає. Білі квіти, на які перетворилися дівчата й жінки Світязя, уособлюють духовну чистоту та невинність, життя згідно з Божими заповідями. Однак тим, хто загрожує усьому білому, тобто чистому, вільному, доброчесному, квіти несуть смерть. Лілія, купава – символічне втілення чистоти та краси. Водночас вона і символ смерті, відданості, помсти покійника, квітка Пресвятої Діви. Білі купави уособлюють духовну красу народу, який бореться за свою волю. Зелений колір – символ природи, молодості, плодючості, краси, радості, життя. Білі купави в листі зеленім утілюють віру поета у свій народ, у продовження його життя. Нове відродження – вільне існування. Зілля – символ смерті і відродження, магічного впливу на почуття, вчинки людини, її долю, оберега від нечисті. У перекладі балади Міцкевича перекладачка використовує метафору «цар зілля», підкреслюючи думку про те, що прагнення до свободи – найбільша і найчарівніша сила, що живе в природі.